лікування алергічного риніту та кропив'янки, огляд новітнього антигістамінного препарату «Біластин». Алергічний риніт і кропив'янка – розповсюджені алергічні захворювання, що суттєво впливають на якість життя пацієнтів. У дослідженні, результати якого ми хотіли б вам представити, проводилась порівняльна оцінка молекули біластин та її ефективність порівняно з цетиризином та іншими антигістамінними препаратами. Для пошуку даних про біластин був проведений пошук в PubMed серед усіх публікацій, де згадувався біластин без обмежень за датою публікації. Перевага надавалась результатам рандомізованих контрольованих досліджень. За результатами дослідження Віденської палати, біластин не продемонстрував переваги в ефективності у порівнянні з цетиризином і дезлоратадином у пацієнтів із сезонним алергічним ринітом, але мав потенційно більшу тривалість дії, ніж фексофенадин у пацієнтів з безсимптомним сезонним алергічним ринітом. У лікуванні сезонного алергічного риніту, де оцінювалась ефективність біластину, цетиризину і плацебо, протягом 14 днів біластин порівняно з цетиризином не продемонстрував переваги ефективності усунення симптомів. Окрім того, при тривалому лікуванні багаторічного алергічного риніту біластин також не продемонстрував переваги в ефективності та безпеці порівняно з цетиризином. У пацієнтів із хронічною спонтанною кропив'янкою біластин довів ефективність аналогічно левоцетиризину. Його можна безпечно застосовувати в дозах, що в 4 рази перевищують стандартну – 80 мг один раз на день. Таке перевищення стандартної дози вказано у міжнародних керівництвах як прийнятний варіант терапії другої лінії при лікуванні кропив'янки. Біластин слід приймати нащо, на відміну від цетиризину, який можна приймати незалежно від прийому їжі. Незважаючи на відсутність переваг біластину перед цетиризином, він має хороший профіль безпеки, що дозволяє не коригувати режим дозування при порушеннях у роботі нирок і печінки, а також не має седативного ефекту.